Скриня матері Галини Веселої – найновіша з трьох, які є в жінки. Їй близько 100 років і коштувала вона тоді 500 карбованців. Зберігаються в ній сімейні реліквії – молитовник у металевій палітурці, відрізи тканини. А це посуд, з якого їли або на дуже врочисті свята, або ж не їли з них зовсім. Вони стояли на миснику задля краси. А ще в скрині досі лежать домоткані вовняні покривала на ліжка, столи, ослони та доріжки на підлогу. В селі було розвинене ткацтво, яким займалися ремісники-чоловіки. Верстат я пам'ятаю, бо я маленька ходила з бабкою до дядька, що він робив нам ці доріжки. Це не в вашій родині ткав? Це не в нашій. Ми носили туди нитки, і я бачила, як той верстат якось ходив. А це вміст вже іншої скрині. Жінка демонструє домоткані сорочки. Чоловічі, жіночі, святкові та на будень – усі прикрашені мережками і вишивкою. До речі, нитки й дотепер не втратили своїх кольорів. У цій сорочці, каже Галина Іванівна, її мама брали шлюб. Окрім святкової сорочки, зберігаються тут і інші сімейні реліквії. Моя мама брала шлюб з цими рушниками. Ну і сама, звісно, вішала. Мама Галини Іванівни була дочкою-одиначкою. Такі дівчата носили спеціальні спідниці, прикрашені різнокольоровими стрічками та обов'язково підбиті оксамитом. Це просто святочна до церкви, бо ж на дискотеку то ні. До спідниці був комплект фартух, також непростий, а зі стрічками та мереживом. До речі, геть увесь одяг пошитий вручну, адже швейних машин тоді не було. Це руками все вшити, і ці вони точки всі щитані, це ось стебнівочка зроблена. Оце руками? Це все руками. Мої мамі всі носили з села, щоб її гарно оздобити. І вона всім шила. Невістка Галини Веселої Іванна, як і всі в цьому селі, вправна господиня. Молода жінка любить та вміє вишивати, але одяг зі скрині дивує і її. Особливо жінку захоплює мережка та вишивка. Дуже клопітка робота і дуже, мабуть, терпіння, і тим паче зараз сучасне полотно, а тоді, мені здається, набагато важче було вишивати. Якось їм вдавалося так вишивати гарно і зберігалися, кольори до нашого часу збереглися, не втратили своїх ярких, такі, які на той час були. Це дуже цінні речі, ми зберігаємо їх. Старожитностей у скринях родини багато, і майже всі полотняні й ткані з вовни речі зберегли свій колір і форму, бо виготовлялися на совість, кажуть у листі. А що скарбу так багато, то це свідчить не стільки про заможність родини, скільки про дбайливість господарів, переконує пані Галина. Вони, напевно, що трошки й багаті були, а трошки вони економні, вони шанували, не так, як ми зараз, що купив і скоро стірку і викинути. Детальніше про скарби з бабусиної скрині ви побачите в передачі «Село і люди» у наступний понеділок та вівторок. Світлана Поробок, Іван Мовчан із села Лисець Дунаєвецького району для інформаційного випуску.